Это Берна Хамулта, 100%, 3, 2, 1, go. Сейчас передаем его только точнее и до полка. Resume all navigation. Иначе 49. Идем вправо. Копи. Так как то 6 эскадра пула 52. Идем над Задар. Air Interdiction 18-18, як цось шукай. І керує безпосередньо вогнем 3-28 міль, зношення на 3200 на мінуту і утримання. Шуста на пулі. Шуста на пулі, будеш бачив наш Interdiction 18-18. Через так нецю, трошки пущу.